Українець намагався приховано перевести до Румунії біотютюн. Учора ввечері у пункті пропуску дяківці прикордонники спільно з митниками зупинили для перевірки автомобіль. Ним громадянин України віз до Румунії мішки з пелетами. Під час огляду правоохоронці звернули увагу на незвичну для такого вантажу щільність мішків. Відкривши їх, виявили приховані від прикордонно-митного контролю, понад 2,5 тисячі пачок цигарок без марок акцизного податку. Виявлені сигарети на загальну суму близько 200 тисяч гривень вилучено лучину представниками митниці.